Президентські стипендіати визначили серед переможців третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН. Дослідження з французької мови учня 95-го ліцею Владлена Зайцева у топі кращих. Цією перемогою автор роботи виборов річну щомісячну президентську стипендію у розмірі понад 2,5 тисячі гривень. Я написав наукову роботу з французької мови, що стосується саме теми абревіації у статей різної преси французької. Так, я порівнював дорослі видання з дитячими, так, деякі певні семантичні особливості. Та за підсумками цього конкурсу мені саме вдалося вибороти таку почесну нагороду. Президентську стипендію також призначено двом учням Криворізького ліцею номер 71. Анастасія Білик у своїй науковій роботі «Зарубіжну літературу» досліджувала фемінізм через розвиток жіночих персонажів роману Джорджа Мартіна «Гра престолів». Це перша книга циклу. Я дуже хотіла, щоб багато людей більш-менш зрозуміли основну суть, не стереотипні, що таке фемінізм. І за допомогою цих книг, хто може прочитати, може винайти для себе багато цікавого і зрозуміти насправді, що жінки також мають владу, вони також мають якісь риси, які можуть вивести на покращення. Учень цього ж ліцею Олександр Гунько наразі перебуває в Німеччині та поєднує навчання у двох школах. Сашко обрав темою для дослідження оказіоналізми – нові слова, які створюють автори книг. Як приклад узяв роман Ерін Гантер «Коти вояки». Вирішив, що це буде цікаво, тому що кожного разу, коли я щось там читаю чи щось дивлюся, я дуже часто звертаю увагу на мову і дуже часто сам для себе роблю якийсь аналіз якихось невідомих слів і хочу провести якісь аналогії та дослідити їх. Під час захисту роботи дослідженням Сашка зацікавилися викладачі з Британського університету. І коли був цей вже процес нагородження премією президента України, то вони навіть дали свою пропозицію, щоб Саша теж отримав цю велику нагороду. Загалом у нашій області президентською стипендією відзначили 11 вихованців Дніпропетровського відділення Малої академії наук України. Аліна Чистосердова, Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.